Вітаю на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Олена Чернишова. Дитяче кардіохірургічне відділення Львівської обласної клінічної лікарні планують реорганізувати. Про це повідомив лікар відділення Віталій Петров. За словами лікаря, у цьому відділенні дітей оперують від народження, постійно співпрацюють із меценатами. А реорганізація, на його думку, призведе до закриття. Більше дивіться у нашому сюжеті. Наталія Меншикова до лікарів цього відділення з сином спеціально приїжджала з Криму. Вперше сюди приїхала у 2004 році. Зараз приходить на консультації. Але я дуже добре пам'ятаю, як на цих ліжках лежали діти, які чекали операції. І вони не могли втрапити на операцію тільки тому, що нема місць в реанімації. Розумієте, це дитяче життя. Мій син живий тільки завдяки тому, що Микола Володимирович Коник, коли звернув на нас увагу. До речі, я хочу вам сказати, що в Києві нам відмовили операцію ще тоді, розумієте? І дитину не можна було врятувати в умовах нашої реанімації. Це дитяче кардіохірургічне відділення хочуть реорганізувати. Відповідний наказ підписав генеральний директор Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка. Кардіохірург відділення Віталій Петров працює тут 10 років, показує палату інтенсивної терапії. Її, каже, відремонтували за гроші меценатів. А от про реорганізацію лікар дізнався декілька днів тому. Зачитує частину тексту наказу. Ліжка інтенсивної терапії для дітей перевести у склад анестезіологічного відділення для дорослих і встановити ліжковий фонд. 15 ліжок, з яких 15 інтенсивної терапії для дорослих. Тобто для дітей немає жодного місця і надавати їм анестезіологічну реанімаційну допомогу нема де. Так стверджує наказ. Тобто назва реорганізація, це дійсно реорганізація, об'єднання, має кінцевий результат – ліквідація. Проти реорганізації відділення сьогодні виступили близько 20 людей. Це батьки дітей, яких тут прооперували. Дуже добрі лікарі, золоті руки, золоте серце. Тут не маю до чого придертися. Золоті вони видзвонюють, я коли б не було, дзвонила вночі, в день, немає різниці, вони піднімали трубку. У нас була одна операція. У 2011-му була друга і третя, одна за одною. А потім у 2012-му була вже четверта. Моя дитина без того відділення просто не може. Те відділення має жити і не варто його закривати, бо комусь захотілося ще продовжити собі палати для дорослих, відповідно, і я так розумію, і дуже багато всіх з нас тут прості люди, і розумію, що все заключається в фінансовому забезпеченні. Заступниця генерального директора з медичної частини Львівської обласної клінічної лікарні Лілія Юхимів каже, дитяче кардіохірургічне відділення не ліквідовують, а об'єднують з дорослим. Увесь медперсонал дитячого відділення переведуть в об'єднане. Це відділення, які знаходяться на одному поверсі, фактично якби використовують одні й ті ж самі приміщення. І зараз вони об'єднуються в один структурний підрозділ Львівської обласної клінічної лікарні. І в складі цього об'єднаного відділення залишаються ліжка для дітей, яким як і надавалася медична допомога, так і буде надаватися на майбутнє в тих самих об'ємах. Ось як реорганізацію коментують в обласному департаменті охорони здоров'я. Якщо говорити стосовно дитячої кардіохірургії і дорослої кардіохірургії, взагалі ця вся ситуація навколо роботи кардіохірургічного відділення, вона має бути організована таким чином, щоб максимальна кількість операцій проводилася хірургами. Тобто, щоб хірург робив не одну операцію на тиждень чи дві операції на місяць, а щоб ті операції робилися 5-7 разів, 10 разів в тиждень. Наказ про реорганізацію відділення набирає чинності 1 січня 2019 року. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. Депутати Львівської міської ради під час сьогоднішньої сесії міськради звернулися до міського голови Львова Андрія Садового із вимогою не допустити збільшення плати за проїзд у маршрутках. Вони зазначили, що спершу потрібно вивчити реальні підрахунки перевізників, провести громадські слухання, а тоді вже визначити ціну проїзду.
Від приватного бізнесу ми почули, що їм недоцільно їхати, це ціна 9,20. Десь умовно ми вже чуємо, що хочуть ціну піднімати до 9 гривень. Враховуючи ціну 9,20, враховуючи ціну 9 гривень, ми до сих пір не бачимо розвитку транспорту у місті Львові. Тобто в нас лишаються ті ж самі маршрутки, якими ми користуємося, ті ж самі графіки, ті ж самі наповнення, ті ж самі водії. Ніякого блага для громади ми не бачимо. Перевізники дійсно подали свої розрахунки. І вони є опрацьовані, і власне ми будемо подавати на розгляд громади міста Львова. Це будуть громадські слухання. Вони пропонували 9, 8, тобто на середній вийшов по перевізниках 8,23. Я нагадаю, що 2 листопада голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка заявив про збільшення оплати проїзду. За його словами, упродовж 2 останніх місяців вартість дизельного палива зросла на 25%, у зв'язку із чим потрібно тарифи підвищити. І у Львові запровадили нову послугу оплати за паркування. Відтепер розраховуватися можна за допомогою банківської карти. Від листопада 2015 року у місті експериментально працювали 2 такі паркомати, тепер встановили ще 18. Усі вони можуть зчитувати всі типи міжнародних банківських карток, сплачувати за паркування можна контактно та безконтактно. Я просто прикладаю банківську картку, вичитка завершена, тобто операція займає долі секунди. Операція успішна, пишуть мені термінал за граючим зеленим світлом, і операція виконана успішно, пише мені і паркомат. Ця послуга є сучасною, бо кошти зараховуються безпосередньо з мого рахунку як користувача на рахунок організації як постачальника послуги. З другого боку, для мене це зручно, тому що мені не треба шукати якусь... Тут, як бачите, паркомат не видає решти. І дуже багато в яких випадках це європейська практика не видавати решти. Будь-якої додаткової комісії не відбувається, не знімається з користувача. Тобто для мене це так само, як і готівка. Тільки швидше, тільки безпечніше, тільки зручніше. Ставка також буде зроблена і на... мобільні додатки, тобто засоби взагалі, які не вимагають будь-якого додаткового обладнання. І вже сьогодні у Львові працює, наскільки мені відомо, 2 мобільних додатки. На сьогоднішній день ЛКП «Львівавтодор» має 38 паркувальних майданчиків, на яких встановлено 44 паркомати, 20 з яких є можливість розрахунку банківською карткою. Ми провели таку... На рахунок оплати банківської картки ми бачимо біля паркомату на підвальні то, що ми знаходимося, оплата банківською карткою становить 46%. На закритих зонах паркування 20 гривень на годину, на відкритих зонах паркування 15 гривень на годину і друга зона паркування 5 гривень на годину. Відповідно до стандартів НАТО, кожен військовий комісаріат Львівщини реформували на майже 50%. За словами заступника військового комісара Львівського обласного комісаріату Дениса Сохацького, районні установи перейменують у районні відділи комплектування та соціальної допомоги. Реформа передбачає створення доступного комісаріату, який працює за прикладом Центру надання адміністративних послуг. Змінять і графік роботи. За словами заступника військового комісара обласного комісаріату Дениса Сохацького, районні установи розпочали реформувати від початку цього року. Завершити реформування мають до грудня 2019 року. Планується, що доступ до відділу соціального захисту буде найбільш вільний, що буде автоматизовано це питання. Електронна система собою включає те, що буде покращено облік даних на громадян і на військовослужбовців, які звільнились з Збройних сил та з інших військових формувань. Зараз в районних комісаріатах є 1 чи 2 прийомних дні, тобто з певних годин потрібно туди звертатися. Є пропускний режим. Що передбачає реформа? Реформа безпосередньо передбачає, що буде вільний вхід на там, 1-й чи 2-й поверх. Буде автоматизовані системи, тобто стояти, як в ЦНАПах, підходити, вибираєте, яке вам питання потрібно, яку довідку. Все це буде автоматизовано і буде можна зробити з понеділка по п'ятницю з 9 до 18.00. І далі йдемо до новин спорту. Волейбольний клуб «Барком» Кажани в 1/32 фіналу Кубку Європейської конфедерації волейболу вдома приймав швейцарську «Лозанну». Як завершився перший матч цієї стадії, знають наші журналісти. В 1/32 фіналу Кубка Європейської конфедерації волейболу львівський «Барком» Кажани приймав швейцарську «Лозанну».
Каже, не в першій партії не залишили шансів швейцарцям. 25-16. У другій партії підопічні Угіса Крастінша кілька разів помилилися на подачі, однак здобули перемогу 25-21. В третій партії ми трошки заспокоїлися, зашвидко повірили, що ми вже виграли. І ще момент був такий неприємний, наш капітан голеностоп собі потягнув. І трошки почали переживати, все-таки нема нашого капітана, ключового гравця. Трошки переживалися, втратили пару хороших моментів, не добили пару м'ячів і третю партію програли. Для перемоги в матчі, каже, нам потрібно було вигравати і третю партію. Проте 22-25 та 18-25 у четвертій, і рахунок поєдинку став нічийним. Ми перші дві партії на одному диханні зіграли. Ми зіграли перші дві партії дуже добре, на одному диханні, практично без помилок. Третю зіграти так само можливо, але дуже важко, і тому появились маленькі помилки. В принципі, це норма спорту. П'ятій партії команди йшли очко в очко. Каже, не зуміли вирвати перемогу у заключній чверті. 16-14, а в підсумку перемогу в матчі 3-2. Без вболівальників тяжко грати. Тут вони молодці, нас дуже сильно підтримали, повели нас вперед, бо ми вже трошки не повірили в себе, але вболівальники нас розбудили. Дуже велике дякуємо. Матч відповіді команди зіграють 14 листопада у Швейцарії. Ярема Чуйко, новини. І це всі новини на цю годину. Підсумок сьогоднішнього дня підведемо вже о 19:00, тож дочекайтесь.